Militer Republik Rakyat Donetsk menggempur benteng pertahanan Ukraina di Marinka, Donetsk. Serangan artileri berat Donetsk dipandu drone pengintai. Artileri Brigade ke-132 Korps Angkatan Darat Donetsk ke-1 menggempur posisi musuh dengan tembakan akurat. Jumlah korban musuh belum dihitung, demikian keterangan video di media resmi militer DPR tanggal 7 Februari. Terpisah dari kubu Kiev, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky menggelar pertemuan rutin dengan pimpinan militer Rusia. Mereka membahas sejumlah daerah yang digempur Rusia seperti Bakhmut, Ugledar hingga Marinka. Pertemuan hari ini salah satunya membahas suplai amunisi ke daerah yang digempur penjajah. Terima kasih kepada seluruh pahlawan yang tidak pernah gentar mempertahankan tanah air, kata Zelensky. Konflik Rusia-Ukraina mendekati bulan ke-12, belum ada tanda-tanda perdamaian. Батальйону 128-ї гірсько-штурмової бригади дякую вам, воїни, за вашу хоробрість та незламність, за дуже потрібну Україні стійкість. Розглянули сьогодні на ставці також забезпечення наших воїнів боєприпасами. Артилерія – це один з ключових факторів. Доповідали, як завжди, головнокомандувач, командувачі напрямків, керівник розвідки, доповів щодо актуальних планів окупанта. Також посилюємо наші управлінські позиції в низці регіонів прикордонних, особливо та прифронтових. Призначаємо керівників з воєнним досвідом, тих, хто може проявити себе найбільш ефективно в захисті від наявних зараз загроз. Про кожне таке рішення буду інформувати. Загалом варто відзначити, що ми будемо поєднувати здобутий нашими людьми досвід захисту України, воєнний досвід з конкретикою, управлінською роботою на посадах в місцевій та центральній владах. Заслухав сьогодні доповіді щодо ситуації в Одесі, ситуації в області, те, що стосується ліквідації наслідків енергоаварії. Працюють всі служби, всі посадові особи, всі задіяні. Ремонтні роботи вже дали частину необхідного результату. Є постачання генераторів та енергетичного обладнання в область та місто. Станом на цей час в значній частині Одеського регіону є відключення. Ми робимо все, щоб дати людям електрику. Ще раз дякую кожному і кожній, хто задійний у цій роботі. Сьогодні дуже сумні новини з Туреччини і з території Сирії. Там стався потужний землетрус. Багато загиблих, тисячі будинків зруйновано. Мої щирі співчуття пану президенту Туреччини Ердогану, а також тим в сирійському суспільстві, хто втратив близьких, хто втратив дім. Україна негайно відгукнулася і запропонувала Туреччині підтримку у проведенні відповідної рятувальної операції. Ще одне триває формування нових бригад Національної гвардії, поліції, прикордонників, гвардії наступу. Початок сильний, продовження буде. Дякую всім, хто проявив інтерес до формування бригад. Дякую всім, хто подає заявки. Хороша мотивація плюс хороша підготовка дорівнює можливості наших сил оборони і безпеки повернути Україні своє. Слава усім, хто воює за Україну. Слава кожному і кожній, хто працює заради нашої держави. Слава усім, хто допомагає. Сьогодні, до речі, маємо дуже вагоме рішення від Норвегії. 5-річний пакет допомоги нашій державі. 75 мільярдів норвезьких крон. Це дуже вагомий внесок у нашу перемогу, яку ми готуємо. Спільну перемогу усіх, хто дійсно цінує свободу та цінує життя. Дякую усім норвезцям та особисто пану прем'єр-міністру. Дякую усім нашим партнерам. Дякую вам, народи України. Слава Україні! Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.